У Дніпрі презентували бюджет участі – 3 мільйони гривень. Муніципальні гроші жителі міста можуть витратити на реалізацію своїх проєктів, які стосуються благоустрою дворів, парків, скверів або вирішення комунальних питань. Конкурси проходитимуть раз на квартал. Перший відбудеться у листопаді. Серед умов маленький проєкт мусить коштувати до 100 тисяч, великий – від 100 і до 300 тисяч гривень. Ми розпочинаємо, анонсуємо початок реалізації проєкту бюджету участі. Найближчим часом на джерелах міської ради інформаційних в інтернеті з'являться форма подання заявки, з'являться критерії подання заявки і з'являться основні кваліфікаційні вимоги до цих заявок. В цьому році виділяється 3 мільйони гривень, наступного року приблизно 0,5% із бюджету. І це програма на 16-20 роки, поки проголосована. Я впевнена, що якщо буде добрий приклад, то вона продовжиться і далі.